Так мы зафаршировали рыбу, ну мы ж так странно. Ну не хочется ж лицом в грязь, как кажут. Так як обычно, знаєте, у ресторанах напруть этого хліба білого, щоб більше фаршу було. А ми так старанно. Ну ми добавили трошечки, ну не так, як завжди всі дурять, знаєте. То були люди, які сказали, що дуже туга. Ну, звісно, якби ми надурили, так, звісно, була б не туга, розвалювалась би, розпадалась. А так була справжня рибка внутрі, а не один фарш з хлібного м'якишу. Ну, а взагалі люди були дуже вдячні. Мама моя красиво так прикрашала. Я пам'ятаю, ми ще тоді так заболіли, купили творожну масу на базарі. Вперше. І траванулись. Температура 40, але треба було робити. Ну, все зробили на совість, якісно, гарно. То знаю, що таке рибка, як її прикрашати, як її начиняти. А скільки було ікри, Боже, якби ми знали, що вона така дорога, вона дорожче, ніж чорна. Ще дивіться, скільки меду. У мене мед є. Ну, в принципі, все те, що було, тільки трішечки воно стало дешевше. Мені сказали купити якісь помідорчики хороші. Ну, хіба вони хороші, якісь малі, задрипані. Я такі я не люблю, я люблю такі, знаєте, великі. Волове серце. Серце, тебе не хочеться так мені. Я люблю такий перчик длинненький. Болгарський, форма красива. Медок. Того меду. Що спереду? А то у відерці у вас що, хамса, тюлька? Чи що це? Тюлька? Прямо. Mm.